Парімач. Заряджений перемагати. Емоції позитивні від того, що попав в таку гарну команду, яка ставить перед собою високі цілі і завдання на наступний сезон, на наступний чемпіонат. В кінці минулого чемпіонату прийшло запрошення. Спитала, як я дивлюсь на те, щоб металіст 15-25 приїхати на оглядини. Я тільки позитивно сказав, що я готовий приїхати. Після оглядин мені запропонували контракт. Я дуже радий, буду допомагати, намагатися все робити для найкращих результатів для команди. В минулому сезоні так вийшло, що я якраз дві гри проти Металіста не грав, але дивився зі сторони, і мені дуже подобалась гра, як команда грала у футбол, можна сказати, на вищому рівні. І тому, я думаю, завдяки цьому і вирішили свої завдання по виходу в Прем'єр-лігу. Плюс-мінус я всіх, може, знаю так. Тому що ми, коли готуємося до кожного матчу, ми ж розбираємо команду і Металіст в тому числі. Ну, а зараз йде якраз період знайомства зі всіма. Конкуренція для всіх – це в плюс тільки йде. В конкуренції ми ростемо, розвиваємося і становимося сильніше. У мене закінчився контракт із Луцьком. Я приїхав до рідного міста, до Мелітополя. У нас була відпустка. І зателефонували з клубу Металіст 19-25. Пропозиція дуже вигідна була, тому, особливо, чи довго не роздумував, приїхав одразу до Харкова сюди. Завдання я особисто для себе ставлю максимально викладуватись на тренування. Це Прем'єр-ліга, всі розуміють, тому будемо старатися по максимуму, як говориться. Бували моменти, коли коментатори порівнювали з Олегом Протасовим, як футболіста, і все. Дуже гарний колектив, знайомий був з Максимом Задиракою, разом грали в Олександрії, також з Віталієм Пономарем, теж грали в Олександрії в одній команді. Це збори, тренувальні, а вже ж важко усім та інтенсивно, це дуже добре, як я вважаю, готуватися в такому режимі.